Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. Мене, як завжди, звати Антон, і сьогодні у мене на огляді гра «Століття. Дорога прянощів». Це гра для компаній від 2 до 5 гравців з простими правилами та цікавим ігроладом у стилі «поміняй шило на мило» у хорошому сенсі. Ну і також неймовірними компонентами. І у грі ви будете торговцями прянощів, які намагаються здобути славу та багатство. Більше, як мінімум, ніж у ваших опонентів. І цю гру видає, а також прислало нам на огляд видавництво Бельвіль. Я нагадаю, це одне із найстаріших видавництв в Україні. Ну а спонсором цього відео є ви, тому що ви можете задонатити нам або на Монобанку, або взагалі оформити підписку на Buy Me a Coffee і підтримувати нас кожен місяць фінансово, аби ми для вас і далі робили класний контент. Тож, якщо ви хочете це зробити, то у описі є всі посилання і на Buy Me a Coffee та на Монобанку. Будь ласка, дивіться у описі, а ми перейдемо до огляду. Ну і почнемо огляд з компонентів. Компонентів у грі не дуже багато, але всі вони дуже якісні та класні. По-перше, це карти. Це основний рушій гри. Є два види карт. Карти замовлень та карти торгівлі. Карти замовлень у нас всі однакові, там просто замовлення, які можна виконувати. А от карт торгівлі є декілька видів. Карти обміну, карти прянощів та стартові карти. Ну і ще є, я би сказав, що є окремий вид карт, це карти покращень. Далі, що тут є, це пластикові чашечки, 4 штуки. Так, щоб ви розуміли, просто у коробці є оці пластикові чашечки, в які можна висипати ресурси. Такого я ще у іграх не бачив. Ну, якщо не вважати якісь пластикові ігронайзери. Далі у нас дерев'яні кубики, вони 4 кольорів. І кожен кольор відповідає за конкретні прянощі. Жовтий – це куркума, червоний – це шафран, зелений – кардамон і коричневий – кориця. Цими прянощами ми будемо торгувати. Далі у нас є ще один вид карт, насправді, яких всього в грі 5 штук, тому що це карти каравану. Вони роздаються по одній кожному гравцю, і на них ви будете тримати свої прянощі. Ну і останнє, що тут є, це металеві монети. Вони двох видів, одні золоті, другі срібні, і вони дадуть вам додаткові очки наприкінці гри, якщо ви їх здобудете. І це все наповнення гри. Не дуже велике, але якість компонентів перекриває все сповна. Ну якщо дивитись на карти, то їх тут немало, і вони самі по собі дуже великі. Так що з цим все в порядку. Тепер розповім вам, як підготуватись до гри. По-перше, вам треба перетасувати колоду замовлень, викласти її у центрі столу і відкрити 5 карт ліворуч від неї. Це будуть карти доступних замовлень, які гравці зможуть виконувати протягом гри. Над першою лівою картою замовлень нам треба викласти золоті монети. Їх треба викласти вдвічі більше, ніж гравців. Тобто, якщо ви граєте у двох, викладаєте 4 золоті монети. Якщо граєте в 5, викладаєте усі 10. Те саме робимо зі срібними монетами, тільки їх викладаємо над другою картою зліва. Далі зі стосу карт торгівлі треба прибрати стартові карти з фіолетовою рамкою. Їх буде всього 10 штук, по 2 на кожного можливого гравця. Після цього вам треба перетасувати стос карт торгівлі та викласти ліворуч від нього 6 карт торгівлі. Це буде ваш ринок, де ви зможете купляти додаткові карти, які будуть давати вам додаткові дії. Далі кладемо наші прянощі у пластикові чашечки. Звісно, розділяємо їх по кольорах. Ці прянощі треба розкласти у такому порядку. Знизу жовтий, потім червоний, потім зелений, потім коричневий. Важливо розставити їх саме так, аби вам було простіше грати. Далі кожному гравцю треба навмання роздати карту каравану. У одного з гравців буде символ першого гравця. Він і буде починати ходити перший. На цих картах у гравців буде 10 місць під прянощі. Більше 10 прянощів на кінець ходу мати не можна. Тобто, якщо на кінець ходу у вас буде більше 10 прянощів, надлишок за своїм вибором вам треба буде скинути. Ну і також гравці отримують початкові ресурси. Перший гравець отримує 3 жовтих кубики, другий 4 жовтих кубики і так далі. Детальніше про це написано у правилах. Ну і звісно, не забудьте роздати гравцям початкові карти. Це карта покращити 2 та взяти 2. Це ваша стартова рука. І це вся підготовка. Можна починати грати. Як розумієте, елементів небагато, тому і підготовка робиться доволі швидко. Ну а тепер же поговоримо про ігролад. Він тут простий, швидкий, але не менш цікавий. Гра складається з серії раундів, доки один із гравців не виконує умову завершення гри. Умови завершення гри для 2-3 гравців – це коли один гравець виконує 5 замовлень. А коли грає більше гравців, то треба виконати 6 замовлень. Коли гравці виконали потрібну кількість замовлень, раунд дограється до кінця і гравці підраховують очки. Тож у свій хід гравець може зробити одну з 4 доступних дій. Перше – розіграш карти торгівлі з руки. Друге – придбання карти торгівлі з ряду торгівлі. Третя дія – відпочинок і четверта дія – виконання замовлення. Тепер по порядку про кожну дію. Розіграш карт торгівлі з руки. Тут все просто. Берете одну із карт зі своєї руки та граєте її, а потім застосовуєте її ефект. Ось які ефекти можуть бути у цих картах.
Карти прянощів дають вам зображені на них ресурси. Карти обміну дозволяють обміняти певні ресурси на інші, ті, які зображені під стрілочкою. І карти покращення. Вони дають можливість покращити один вид ресурсу на інший. Тобто, якщо у вас є карта покращення з двома стрілочками, як початково, наприклад, то це означає, що ви можете покращити до двох ресурсів. Ви можете скинути один жовтий ресурс, аби взяти червоний, а потім зробити так ще раз, тобто у вас з двох жовтих ресурсів буде два червоних. Або ж обміняти один жовтий на червоний, а потім цей червоний обміняти на зелений. Таким чином і буде працювати карти покращень. Тобто тепер ви можете зрозуміти, на що нам викладати чашечки саме у такому порядку. Тому що жовті прянощі найменш цінні, а коричневі найбільш цінні. Друга дія придбання карт торгівлі теж проста. Ви просто берете карту з ряду торгівлі і додаєте її собі на руку. Якщо ви берете крайню ліву карту, то вона буде безкоштовна. Якщо ви берете будь-яку іншу карту, то на кожну карту ліворуч від неї вам треба покласти будь-який ресурс, тобто заплатити за неї. Наприклад, якщо ви берете третю карту з ряду, то на першу і другу вам треба буде покласти по одному ресурсу. Якщо ж ви берете карту з ряду і на ній є якісь ресурси, то ви додаєте їх собі в запас. Третя дія – відпочинок. Вона найпростіша. Ви просто збираєте усі карти, які ви зіграли перед собою у своїй ігровій зоні, собі на руку, аби можна було знову їх зіграти. І четверта дія – виконання замовлення. Ця дія буде приносити нам переможні очки. Замовлення ви будете виконувати з ряду замовлень. Тобто одна із тих карт, яка лежить зараз перед вами, може стати вашою, якщо у вас є відповідні ресурси, які намальовані на цій карті. Щоб виконати завдання, вам треба скинути ці ресурси у загальний запас, забрати собі карту і перевернути її, щоб вона лежала до лівиць. Плюс, якщо ви берете крайню ліву карту, ви добираєте ще додатково собі одну золоту монету. Якщо ви берете другу карту зліва, то ви берете срібну монету. Кожна золота монета у кінці гри дасть вам додатково 3 очки, а кожна срібна монета – 1 очко. До речі, коли гравці беруть карти з будь-якого ряду, їм треба негайно посунути всі карти, які лежали справа, ліворуч на місце попередньої карти та докласти справа нову карту з відповідного стосу. Ну і коли один із гравців виконав 5 або 6 замовлень, ви рахуєте переможні очки. Очки ви рахуєте за свої карти, за монети, а також за ресурси. Вам дається одне переможне очко за кожен червоний, зелений або коричневий ресурс. За жовтий не дається. І таким чином, у кого буде найбільше переможних очок, той і переміг. І на цьому все. Як ви могли зрозуміти, у грі небагато дій, усі вони прості та зрозумілі. Це і є головний плюс гри. Правила читаються за 5-7 хвилин, а розповісти іншим гравцям їх можна ще бистріше, хвилини за 2. І ще одним великим плюсом гри є продакшн, тобто якість компонентів та візуал. Вони тут на дуже високому рівні. Гарні привабливі малюнки, які ще й дуже великі, їх майже нічого на картах не перекриває, ви можете їх роздивлятись, поки граєте у гру. Плюс інші компоненти, наприклад, дерев'яні кубики ресурсів, це завжди приємно. Ну а за металеві монети я взагалі не маю що сказати. Металеві монети у іграх це завжди дуже круто, хоча вони використовуються не щоб прям тут дуже активно, але все ж таки, коли ви їх берете, ви розумієте, що ви дістали щось дуже цінне. І ще мені тут подобається те, що ця гра, вона тебе не напрягає. Тобто ви можете грати розслаблено. Ви, якщо хочете відпочити і зіграти в якусь гру, то століття підходить дуже гарно. І ще класно, що тут можна грати в 5. Цього часто не вистачає, а ми збираємось компанією часто якраз таки з 5 гравців. І один із гравців або не може грати, або займається своїми справами. Ну, або ми граємо просто у якісь паті-гейми. Тож для століття це величезний плюс. Для нашої компанії, принаймні. І з того, що мені не дуже подобається, можливо, це те, що тут не дуже багато компонентів, хоча і гра сама по собі дуже проста. Ну і друге, на що я хотів би звернути увагу, що все ж таки ігровий процес доволі одноманітний. Але це не робить гру поганою, і я вважаю, що століття – це неймовірно приваблива гра, яка гарно пасує, наприклад, до моєї колекції точно. Тож можете написати, що ви взагалі про неї думаєте, чи є вона у вашій колекції. Тим паче, що це доволі така нова гра на українському ринку, вона щось узимку начебто з'явилась українською мовою, і це завжди приємно. Ну і на цьому все. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та тицяти на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, які будуть, якщо ви поставите вподобайку і напишете коментар, звісно. Да, і ще нагадаю, що у нас є телеграм-канал, на який ви також можете підписатись, і там ми викладаємо додаткову цікаву інформацію там, про те, що інколи нам приходить, якісь опитування проводимо, може вам буде цікаво у цьому прийняти участь. Тож підписуйтесь, у описі є посилання. Так, посилання у описі є на телеграм-канал, будь ласка, welcome. Ну і всім пока.